У Ромы есть кот. Вот, это если вы еще не знаете. У Ромы есть кот. Вот. Но! Ви мене сьогодні здаєте по повній програмі. В принципі, ми обіцяли вам, що ми що зробимо з нашими котами. Ми розкажемо, покажемо вам всіх, хто живе у нас вдома. Тому що тебе сьогодні очікує кот. Ми тобі сьогодні котика подаруємо. Ми не жартували, буде маленький тобі котик. Ви що, здіваєтесь? Кошенятечко. Ні, але спочатку ти познайомишся з нашими котами. Він з'їсть всю мебель, поки я в роз'їздах. Перестань. Кто его кормить будет? У тебя будет зато свободная квартира по фэншую, без мебели. Мы собрались со всеми глядачами родичаться. А для того, чтобы породичаться, треба показать найдорожче, что у нас есть. Тому Рома покажет своего котика, как его зовут? Мо звати Костя. Так. И он пришел сам, сидел под дверима, пока его не пустил в хату. И были планы вам показать, поделиться, ну, оскільки він такий пухнастий, його треба було відвести до перукаря котячого, щоб його підстригли, там вичесили і так далі. Але цей кіт, давайте ми на нього подивимося зараз, я озвучу. Він прекрасний, звичайно. Костя, Костя... Отчество є? Костя... Романович? Костя Романович тоді виходить, ось там відео. Оце Костя, знайомся. І відвести його до перукаря котячого не вийшло. Чому? Він не захотів залазити в цей бокс для перевозки котів. Сховався, втік, була істерика. Ну, ось такий кіт з характером. Я би в бокс теж не заліз би. А я зараз хочу звернутися до всіх, хто нас дивиться. Насправді, я свого кота вмовила поїхати в салон краси, і все там було чудово. Але він після цього не їсть 2 дні. Якщо хтось знає, що з цим робити, як його вивести з стану стресу, я реально зараз серйозно звертаюся, напишіть, тому що я дуже переживаю. Тому що ти в Твіттері навіть про це написала. Я навіть в Твіттері про це написала, а зараз подивимося відео про те, як ми з Сімою їздили і ставали з красивих ще прекраснішими. А ви знаєте, як виводити кота із стресу? Є у вас якісь поради? Звісно ж, мій вийшов дуже швидко. Дуже швидко вийшов. Він під вечір вже нормально себе почував. Прийшов, каже, я тут, я хочу їсти, я хочу все. Ну, а що з Олькиним котом зараз побачимо? Давайте подивимось. Мій Сіма для вас найдорожче. Якщо ви бачите, як я з світської львівці перетворююся на кицьку, це значить, що в руках у мене мій тигр, мій мужчина і мій синочок. Це Сімба. Приємно познайомитися. Ви прийшли сьогодні в салон краси. Валечка, доброго дня. Добрий день. Ну, це мій маймав. Ми сьогодні прийшли до вас в гості. Хочемо дізнатися, що ми можемо зробити, як ми можемо себе зробити ще прекрасніше, хоча куди вже. Так, дуже красивий кот. Ну, що ми можемо зробити? Можемо когтики обрізати. Так, ми нігтики не обрізали. Так. Можем вычесать его, чтобы подшерсток, чтобы он меньше линял. Так. Ушки почистить и покупать, если есть желание. Ну, не знаю, как он будет реагировать. Чуть-чуть вычесаем его подшерсточек. На яку суму треба розраховувати, коли приходите до вас у салон? Так, його покупати, обрізати кігтики, почистити вушка, що там є із таким? От 150 гривень – це короткошерстні коти, кошки, і от 200 гривень – це длинношерстні. Отдельно – це у нас когті обрізають 30 гривень, і чистка ушей теж 30. Скажіть, будь ласка, як часто треба приводити свою кицюню до вас? Ну, смотрите, когтики обрізаються 2 рази. Угу. Маленьким, конечно, желательно обрезать раз в неделю. Купать, они настолько чистоплотные коты, что они сами себя купают, вылизывают, и это им необходимо только раз в год. Сима, держись, ты мужик у меня. Тримайся. А самому краще цього дому не робити так глибоко, не сісти у стака, треба знати, до якої глибини можна залізати. Тобі подобаються блондинки, я поняла. Зараз буде або 2 гарні дами всі в пені, мужчини, не перемикайте, або ми все-таки Сіму скопаємо. Я знаю, що скрипить свого кота навіть з шафи не зміг зняти, а мій прийшов в салон краси, Рома, привіт. Дякую вам дуже, це підйомно, ви підйомно, вам це надихає, це підйомно.